Усіх вітаємо, любі друзі, в цьому випуску. Реал зі скандалом обіграв Бенфіку у матчі Ліги Чемпіонів. Анатолій Трубін не витримав тиску з боку мадридців. Вінісіус Жуніор посварився з Жозе Моуріньо. Ілля Забарний отримав невтішний вирок після матчу ПСЖ в Лізі Чемпіонів. Любі друзі, підтримайте україномовний YouTube вашим лайком цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Мадридський Реал зумів взяти реванш у лісабонської Бенфіки за поразку тритижневої давності. У рамках поєдинку однієї 16-ї фіналу плей-офф Ліги Чемпіонів Реал знову завітав у Португалію до Бенфіки. Мадридці намагалися домінувати на м'ячі вже з перших хвилин, але Бенфіка на вольових якостях стримувала напад суперників. Виходило це робити не завжди, тому Трубіну вже до перерви кілька разів доводилося рятувати власну команду від пропущених м'ячів. Проте й Куртуа на протилежному боці поля не відпочивав, склавши руки. І коли здавалося, що матч може завершитися нульовою нічією, сталося справжнє диво. На 50-й хвилині гри Вінісіус Жуніор взяв м'яч та розкішно поклав його у ворота Анатолія Трубіна. А далі відбувся справжній скандал. Бразилець побіг святкувати танцями біля кутового прапорця, на якому зображений логотип суперників. Тим це здалося страшною образою, і слово за слово гравці зчепилися, після чого Вінісіус побіг до головного арбітра скаржитися на расизм на його адресу від гравця Бенфіки Престіані. У підсумку рефері був змушений зупинити матч на 10 хвилин, однак через деякий час поєдинок продовжився. Але Бенфіка так і не зуміла створити жодного гострого моменту біля воріт Реалу після цього. Натомість той такий Вінісіус продовжував напрочуд успішно просуватися раз за разом до володінь Трубіна і турбувати його ударами по різних кутах. Українець у підсумку не пропустив додаткових м'ячів, але й відігратися його команді не вдалося. Більш того, Бенфіка ще й отримала неприємності у вигляді вилучення наставника Жозе Моуріньо. Португалець після фолу на Річарді Ріосі почав апелювати до четвертого рефері, покинувши межі тренерської зони. Після цього 63-річний спеціаліст отримав 2 жовті картки одна за одною та був вилучений. Це трапилося на 85-й хвилині гри за рахунку 1-0 на користь мадридців. Що стосується іншого українського футболіста Бенфіки Георгія Судакова, то він вийшов на поле у другому таймі на 74-й хвилині, але так і не зміг допомогти своїй команді вирівняти хід зустрічі. У підсумку 1-0 важлива виїзна перемога Реал Мадриду. Друзі, а перед продовженням цього відео поставте, будь ласка, лайк. Дякуємо вам за перегляд. Але не відбулося і без скандалу після матчу Бенфіка Реал Мадрид. Бразильський вінгер Реала Вінісіус Жуніор виступив із заявою після конфлікту з нападником Бенфіки Джанлукою Престіані у переможному для важкових матчів однієї 16-ї фіналу Ліги Чемпіонів. Расисти – це перш за все боягузи, їм потрібно прикривати рот футболкою, щоб показати, наскільки вони слабкі. Але вони знаходяться під захистом інших, які в теорії зобов'язані їх карати. Нічого з того, що сталося у цьому матчі, для мене не є новиною. Я отримав жовту за святкування забитого гола. Цього я не розумію. Мені не подобається опинятися в подібних ситуаціях, особливо після важливої перемоги, коли заголовки повинні бути присвячені Реалу. Але це було необхідно, і я показав, хто головний на полі, сказав Вінісіус. Підтримав свого одноклубника і зірковий нападник Реалу Кіліан Мбаппе. Престіані обізвав Вінісіуса цілих 5 разів. 5! Він намагався приховати свої слова, прикриваючи обличчя футболкою, щоб уникнути розголосу. Проте його реакція після фінального свистка, вираз обличчя та поведінка говорять самі за себе. Його обличчя не бреше, підкреслив Мбаппе. А інший француз Реалу Орельєн Чуамені взагалі хотів вивести команду з поля після інциденту з Вінісіусом. Але у підсумку гравці королівського клубу прийняли рішення дограти поєдинок до кінця. А от наставник Бенфіки Жозе Моуріньо заявив, що не все так однозначно у конфлікті Вінісіуса. Тренер Моуріньо прокоментував своє вилучення, а також скандал з бразильцем. Що стосується мого вилучення, то мене вигнали з поля за те, що я озвучив очевидні речі. Реалу взагалі не давали жовті картки. За моїми плечима більш ніж 1000 матчів на тренерському містку. І я чудово розумію, кому що дозволено, а кому заборонено показувати гірчичники. Ми всі розуміємо, як це влаштовано.
Що стосується скандалу під час матчу, то я поговорив з обома гравцями. Вінісіо сказав мені одне, а Пресіані інше. Я не хочу бути лівим і заявляти, що на 100% вірю Пресіані, але не хочу бути й правим, стверджуючи, що слова Вінісіуса – це правда. До гола це був чудовий матч. Бенфіка чудово розпочала, а сильний Реал перехопив ініціативу після 30-ї хвилини. Вінісіо забив гол, який під силу лише йому або Мбапе, і після цього він мав би опинитися на руках у своїх партнерів по команді, а не скандалити із 60 тисячами людей на стадіоні, сказав Мауріньо для видання Movistar. Відзначимо, що насправді в расистському скандалі, який відбувся під час цього матчу, не все так однозначно. Так, за інформацією португальської преси, гравці Реалу теж вигукували образи у сторону футболістів Бенфіки. В тому числі нашого українського голкіпера Анатолія Трубіна, якого, за їх словами, вони поставили на місце після голу Вінісіуса у ворота українця. Мабуть, футболісти вершкових так досі і не можуть забути та пробачити Трубіну той шедевральний гол, який він забив їм 3 тижні тому. А от інший клуб українського футболіста, французький ПСЖ, зумів створити камбек та обіграти свого суперника у матчі Ліги Чемпіонів. Французький ПСЖ переграв Монако у першому матчі 1/16 фіналу Ліги Чемпіонів. Поєдинок пройшов на стадіоні Монако та завершився з рахунком 3-2 на користь парижан. При цьому монегаски забили 2 м'ячі першими. Дубль оформив Фоларін Болагун. Парижани зуміли відігратися ще в першому таймі. Відзначилися Дезіре Дуе і Ашраф Хакімі. При цьому португалець Вітіні на 22-й хвилині ще й не реалізував пенальті. А на старті другого тайму рефері показав пряму червону картку гравцю Монако росіянину Олександру Головіну, який сфолив на Вітіні. Перемогу ПСЖ на 67-й хвилині переніс Дезіре Дуе, зробивши дубль. Що стосується українського центрального захисника клубу Іллі Забарного, то він вже вкотре провів поєдинок у резерві на лаві запасних. Нагадаємо, раніше повідомлялося, що Забарний може залишити ПСЖ вже цього літа, адже гравець не переконує ні керівництво клубу, ні вболівальників, ні тренерський штаб, який не довіряє місця йому в старті. Повідомляється, що Забарний може повернутися в АПЛ, гравцем активно цікавляться Тоттенгем та Ньюкасл. Друзі, а яку пораду ви б дали Забарному? Чи треба боротися за місце в основі ПСЖ, чи краще повернутися в АПЛ? Пишіть в коментарях. У 2 інших матчах цього вечора у Лізі Чемпіонів Дортмундська Борусія без особливих шансів обіграла Аталанту 2-0. За німців забивали Гірасі та Байер. А туринський Ювентус доволі сенсаційно поступився у Туреччині з розгромним рахунком 5-2 Галатасараю. А у нас на цьому все. Дякуємо вам, любі друзі, за ефір. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал, а також пишіть коментарі. До нових зустрічей. Бережіть себе та Україну.